Естафета урочистих заходів до Дня Незалежності України стартувала в мікрорайонах міста. 22 серпня мешканці 273-го кварталу день народження держави святкували просто неба. Урочиста атмосфера, непідробні емоції, самобутній талант артистів – запорука заходу. Глядачі – наймолодшому ще немає і ручку, найстаршому за 80, кожен виступ зустрічали гучними оплесками. В програмі – народні та естрадні пісні, гуморески у виконанні чеців, ансамблів та солістів міського будинку культури. Музичні номери різнопланові, від ліричних, що торкаються найпотаємніших струн душі, до запальних танцювальних. І дорослі, і діти дякували організаторам заходу. Це відділ культури Прилуцької міської ради та комітет самоорганізації населення 273-го кварталу. За гарний настрій, спілкування з прекрасним. Долучився до організації святкового дійства депутат цього округу Іван Руденко. Естафету святкових заходів прийняв комітет самоорганізації населення номер 6. 25 серпня о 15-й годині на мешканців військового містечка чекає урочистий захід «Україну піснею вінчаємо».